Доброе утро, Сергій Іванович. Вітаю, Олександр. Анекдотик свеженький. Олександр, неймовірно гарна рубрика. Чому? Тому що в нас життя наскільки воно вже анекдотичне, що ти собі навіть не уявляєш. Ну можна я тоді, враховуючи, що я перший в цій серії, розкажу тобі два гарних анекдоти. Давайте. Перший про Грецію, другий про Полтавщину. Значить, за результатом опитування референдуму в Греції, 4% сказали так Євросоюзу, 10% сказали ні Євросоюзу. І 76% сказали так Олександру Лукашенку. І другий анекдот сьогодення. Знаєте, чим відрізняється Україна від Росії? В Росії спочатку людину призначають на посаду губернатора, і вона стає олігархом. А в Україні навпаки. Спочатку людина стає олігархом, а потім її призначають на посаду губернатора. Так, дійсно анекдот.